Танцювальні та вокальні колективи міста Тисмениця з концертом відвідали місто Яремче. Українські народні танці, музика та інсценізація весілля Тисмениччини захоплювали глядачів. Культура та національне багатство нашого краю зібрані у народній творчості. Наші колективи вже давно беруть участь у численних всеукраїнських та міжнародних конкурсах і працюють над збереженням традицій. Ми показали театралізоване дійство для яремчанців і для гостей. Тобто ми дали концерт, півтора години наш концерт йшов, то тільки перепліталися танці народні, наші місцевого характеру, вокальна група «Фортуна» давала наше доповнення, і на кінець ми дали старовини Тисменницьке весілля. Ви знаєте, з захопленням люди дивилися, і так аплодували, і говорили, ще приїжджайтеся. Не сказали нам до побачення, казали нам до зустрічі. Жителі та гості міста Яремче змогли ознайомитися з нашою культурою та краще пізнати її колорит. Відрізняється звичаями Тисменницьке весілля. Його зміст передали театралізовано. Разом співають і відпочивають. Після гарного концерту карпатська природа сприяє гарному проведенню часу. Діти і дорослий колектив дістали надзвичайне задоволення. Дістали задоволення від сьогоднішнього дня. Не тільки вони працювали сценічно на сцені, але вони вміють віддихати. Я думаю, що в подальшому дійсно збережеться такі колективи. І побажання моє, щоб керівники дійсно працювали і дали можливість людям відпочити. Якщо ми будемо приєднувати один до одного, тобто об'єднувати танець, пісня і відпочинок, це буде здорово. Секунда, секунда.
Весело, колоритно та в кращих традиціях українського народу саме так відбулося представлення тисманицької культури у Карпатах.